Пропонуємо вашій увазі добровид для листової підкормки, відоме всім, розосоль. 18-18-18 плюс сірка і плюс решта мікроелементів. У зв'язку зараз з теперішніми цінами на мінеральні добрива, багато хто відмовляється, немає можливості і не дуже правильно вносять звичайні добрива. Можна використати абсолютно для замін, для того, щоб замінити внесення основних добрив, я не кажу, що повністю, але як мінімум половину замінити можна, правильно вносивши мікродобрива по листку. А розасоль є один з найкращих, якщо не найкращих мікродобрив, який має дуже класну формулу, виражений ефект в неї роботи зразу, в розасолі, точніше, роботи зразу через 3 дні, грубо, прийдете на поле, ви побачите результат. Внесення орієнтовно на зернові 2-3 кілограми, на технічні культури 3-5 кілограм на гектар. Ну, результат дуже хороший, дуже відмінна розчинність в воді. І іноземний виробник, не Китай, не Туреччина, а це, ну, я думаю, люди, хто знає розасоль, то розумієш, це препарат, який дійсно може замінити велику частину внесення добрива, основного добрива в ґрунт.